вечір! Вас вітає команда Ольга Петровна, город Київ! Кстати, оце єдина бабська команда, яку охороняє. Вообще-то женська. Я б сказала дівча. Знакомтесь, Ріана. Ріана настільки корисна людина, що заради київської прописки народилася в Києві. Ваня. Раніше Ваня працював в стриптиз-клубі. Кстати, каже, там у охранників зарплата хороша. У охранників? Ну, не знаю. А это Люда. Вопросы. Команда КВН Ольга Петровна. Как? Как? Я там стою. Жду. Я там стою. Жду. А я православный. Я третий раз повторю. Я там стою. Жду. Люд, слышишь, что за хатико вышел к нам, а? Ладно, сам представлюсь. Запрошенный актер команды КВН Ольга Петровна Жорноклей Іван. Ваня, що ти на сцену виперся? У мене стіг для всього Чернігова. Я талантливо робив чебуреки, бо інакше в цьому ділі нельзя. І у клубі я класно міксував треки, бо після чебуреків жирна рука. Розпочнемо. Звичайний випадок на телешоу. Нет, знаете, я все-таки заберу деньги. А может вы подумайте, наш банк дает 30% личных, а також нет, вы можете... Нет, я заберу деньги. Не, ну может... Чули новость. Метро в Києві по 4 гривні стало. Но я решил проблему. Ну и як? Значит, заходим усі в метро и не выходим. Вань, це тупо. Ну а я прошу, продовжай. Уявіть ситуацію. Ревізор в секс-шопі. Ну? У вас там пильно. Де? Там. Де конкретно? Між третім і четвертим. Так, жіночка, давайте швидше, бо мені ще товар приймати треба. Хорошо, хорошо. А ви мені покажете, що у вас там в коморочці? Сложилось такое мнение, что охранники тупи. Ну, я кажу, как сложилось, так и сложилось. Продолжаем. О, ребят! Вот тут тихоньки-хахоньки! Рвите зал! А там за кулисой таке происходит! Я репетирую, нікого не трогаю. А ви знаєте, я якщо захочу, то я потрогаю. Підходить до мене дівчинка, каже, ти такий класний, візьми мене, я вся горю. А я ж того БЖД в школі учив. Дівчинку мокрою тряпочкою накрив. Взагалі, подушив, мову, такое, такое. Подушив, подушив, нормально. Ваня, а що ти тут робиш, а не за кулісами? Любов похваститься мене погубе. Стіп! Я маленька сіра комаха. Серед мільйона сірих комах. Мені нравиться дівчонка Натаха. Серед тисяч турецьких Натах. Я ловив її взглядом в басейні, а їй нравиться. Ішкільбішкільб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 
Вань, я, конечно, понимаю, но... Я переживаю. Я понимаю. А есть что-то конкретно по существу? Есть номера, поможешь? Давай. На сповіді. Ну, там така ситуація, ну, як могла, ну, так вийшло, ну, гріх, каюсь, гріх. Гонтарєва, я, звісно, можу відпустити ваш гріх, але долар по 27, це не втин, не ворота, ну, це капець, це капець, це капець. Стопе. Помню, читав якось Вікіпедію. І знаєте, понравилось.
особенно главный герой. Друзі, і таке буває, уявіть собі, ідеальний світ, випадок десь біля нічного клубу. І, коротше, вчора приїхала до мене дівчинка Windows переустанавлювати. Ідеальний мір! А я йду вчора в себе в проварах по району, і тут до мене гапотяри підходять. І що, що? Ну що, що айфон подарив ще сімок відстігнув, ну? Ідеальний мір! А я як-то з папою їду по шосе, 120 топить. Коротше, їдем, гаїшник нас останавлює. Ну. Ну, як обычно, денег нам дав, ми і поїхали. Ідеальний мір! Дівочки, як договарювалися, на слідуючих вихідних до мене на дачку. Мене просто бобри баньку достроїли. Ідеальний мір! Чули? А цей проїзд по 25 копійок, ну? Опять подешевел. Та-да. Задовбали! Ідеальний мір! А слышали новость? Андроїд не включить? Ого! Ідеальний мір! Включають телек, таке передають. Оказується, чиновники в бюджет України деньги положили. Ідеальний мір! Так, молодежь. Да. Запрошу вас до нашого нічного клубу. Не, спасибо, ми не по дрес-коду. Нам ідеальний світ не треба. Нам би нормальний свій вернуть. В людини є одна потреба. В країні мирній жить, а не просто будь. Команда КВН Ольга Петровна, город Київ. Дякуємо! Дети вытекают на последнем ручье. Я тебя не променяю, потому что ты родная. Пусть все реки вытекают на последнем ручье.